важче писати жарти? Ну, я би сказав, що ні, бо дуже чітка тема і дуже чітке розуміння, про що ти пишеш. Тобто зараз от якраз немає цих полуформ, що якось, щоб нікого не образити. Зараз ти точно знаєш, кого ти хочеш образити. Бо жарти – це все ж таки, я б сказав, це дуже мила агресія. Але все одно це вона направлена на когось. Тому зараз дуже зрозуміло на кого. Тому мені здається, що навіть легше. Як знаходити сьогодні радість? Та ж зранку прокинувся живий і вже класно. Вже нормально. Ну і дивитися якось. Ну так. Ні, вона підіймає, десь відволікаюся на годинку якусь, думаю, що і так було. Дякую. Нема за що.